Це вулиця Князя Острозького, 2. На водійку Наталію Волянську інспектори з паркування винесли постанову за порушення правил паркування. Водійка прокоментувала ситуацію так. Проблема парковок існує, їх нема. Це є проблема. Ви подивіться, закордонні всі варіанти, всі ці речі, в першу чергу, місто росте, машин надзвичайно багато, а ми застигли десь на 65-68 році. Інспектор з паркування Богдан Мигдаль на бульварі Тараса Шевченка, 27, виписує постанову за порушення правил паркування. Якщо водія немає на місці, повідомлення про винесення постанови залишають на автомобілі. Згідно чинного законодавства, ми маємо право виписувати повідомлення постанови без присутності водія. Тобто ми робимо фотофіксацію, дві або більше фотографії, сам знак чи місцевість правопорушення, тобто чи це може бути перехрестя чи інші чинники правопорушення. Виписуємо повідомлення, де вказуємо дату, час, місце правопорушення і вказуємо водій, вказуємо автомобіль правопорушника. Завідувач сектору з контролю за паркуванням автотранспорту Тернопільської міської ради Володимир Петрик проводить фотофіксацію автомобіля. Розповідає, які штрафи за неправильне паркування. Якщо він оплатить перших 10 днів банківських, то має право платити 50%. Бо потім, якщо це піде на виконавчу службу, ця сума подвоюється. Там, якщо, скажімо, 255 гривень штрафу, то штраф тоді подвоюється 510 гривень. На сайті Тернопільської міської ради 4 лютого запрацював сервіс «Контроль за паркуванням транспортних засобів». На ньому водії можуть дізнатися, за що їм винесли постанову. Перейшовши за цією вкладкою, людина, ввівши номер постанови, номер свого транспортного засобу, може отримати всю детальну інформацію, що стосується правопорушення в сфері паркування саме даного транспортного засобу. Що може людина там побачити? Вона може побачити дату та час фіксації, фотофіксацію даного правопорушення, геолокацію даного правопорушення, а також по якій статті було винесено та чи інша постанова. Також на цьому порталі можна отримати, зразу є реквізити для оплати. Людина може оплатити впродовж 10 днів 50% від вартості цієї постанови, і така постанова буде вважатися виконаною. Заступник голови правління автомобільного клубу «Стрітер Тернопіль» Олександр Чурілов каже, члени їхньої громадської організації допомагають поліції виявляти порушників правил паркування. Постанова є правильною, я думаю, справедливою. До винесення цієї постанови більшість водіїв могли керуватися власною совістю, паркуватися їм з порушенням правил дорожнього руху чи з їх дотриманням. Крім цього, поліцейські не мали змоги виносити постанови про адмінправопорушення без присутності її власника. І цим часто користувалися самі водії. З прийняттям даних змін, я вважаю, що водії будуть більш уважніші до вибору місця для паркування. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини.